Нікіта та Даня – другокласники. Ходять до однієї школи і разом готуються до уроків. Обох хлопчиків виховують Михайло та Олена Кузіни. 6 років тому, маючи власну доньку Мілєну, вони наважились стати названими батьками. Так, напередодні повномасштабної війни взяли в сім'ю Таїсію та Георгія, пізніше – найменшого 7-річного Даню. Тоді, кажуть, хлопчик плекав мрію мати брата. Я так пригав, я казав, а у вас є братик? А він сказав, що я буду братиком. Він прийшов до нас і знав 4 літери. І ми думаємо, що будемо робити, як ми це все надолужимо. А зараз він читає, пише, считає. І Нікітка з'явився, і це взагалі цей тендем мені подобається, тому що один пише хорошо, а другий читає, і друг друга доповнюють. Нікіту взяли в сім'ю на початку вересня цього року, розповідає його названий батько Михайло Кузін. Ми побачили зразу, що він наш. Ну, ми з ним почали спілкуватися, коли ще там, де він був, там, де він знаходився. Вони з ним якось спільна мова знайшлася. Він так щиро радів, коли ми приходили, і розказував хлопцям, о, мій папа їде. Нині хлопці – найкращі друзі, говорить Нікіта. Попри дрібні сварки, каже, завжди допомагають один одному в навчанні. З Даніком я ходжу у другий клас, а навчаюся дуже добре. Він буває хорошо, і я буваю хорошо. Або ми буваємо з ним в місті хорошо, і буваємо погано з ним. Сваритися? Ну, буваємо, сваримося і миримося. Що це написала вчителька, бачиш? Молодець. А найголовніше, каже Даня, його мрія здійснилася. Окрім старшого Георгія, він має тепер брата-однолітка. І в мене з'явився новий брат і друг. У лютому 2022-го вихованців дитячих будинків намагалися влаштувати в уже сформовані, названі та патронатні сім'ї, розповідає заступниця начальника служби у справах дітей міської ради Наталія Загребельна. Ми не готувалися до війни, ми не готувалися до того, що треба буде дітей спускати в підвали. І ми старалися цих дітей повлаштовувати у сім'ї. Через те був такий дуже великий, ну наче як підйом. Нині в Черкасах діє 10 дитячих будинків сімейного типу. Стільки ж було і до повномасштабної війни, пояснює пані Наталія. Десь приблизно анкет 10-15 ми ставимо за рік таких дітей, які підлягають усиновленню. На сьогоднішній день усиновлено вже 19 дітей. Ну, таких, щоб було зараз більше покинутих в пологових будинках, то і немає таких дітей. Так, як завжди, ну, може за рік там 5-3 дитини, ну, не більше. Щоб сказати, що більше зараз іде позбавлень батьківських прав, теж не можна сказати. Натомість, каже, зріс інший показник. Збільшилося внутрісімейне усиновлення. Це коли один із подружжя усиновлює дитину другого з подружжя. Це збільшилося і дуже збільшилося. У нас завжди було, ну, 10-9 за рік, ну, таких дітей, яких усиновлювали. На сьогоднішній день у нас уже 26. Шукають такі способи, щоб не піти, мабуть, воювати через те, що якщо усиновили і є троє і більше дітей, ну, їм дають відстрочку від самої такої служби. Вікторія Будовіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.